Тисячокілометровий шлях по Дніпру та Чорному морі, ще та звитяга на безмоторному плавзасобі. Були командні сплави на великих човнах, ходили вітрильники, але щоб на легкій вузенькій дошці з одним веслом таке відбулося вперше. І аналогів цьому немає. Ви знаєте, на чоловіку свойственно щось искать, ну, чоловіку, який активному чоловіку, свойственно щось искать, куда-то двигаться. Вот. В своё время я пересекал Украину и на велосипеде, и на квадроциклах, и на автомобиле. И, наверное, вот пришло время в этом году сделать это по воде. И было выбрано такое транспортное средство, достаточно новое, саборд. Вот. Сделать это именно на саборде. Запорізький мандрівник, екстремал Антон Бондаренко усіма своїми екстрим-подорожами показував красу і велич країни, в якій ми з вами живемо. Об'їхав Україну на велосипеді, на квадроциклі, пішки. І от наважився пройти Дніпром від Києва до Витоків, вийшов в Чорне море і фінішував в Одесі. Изначально, как я только тренировался, когда становился на саборд, он надувной, да, как страх присутствовал, вот, не спустит ли. Вот. Ну, я делал шаг за шагом, сначала какие-то небольшие были такие путешествия по воде. Вот, пересекал Каховское море, ходил вдоль берега по Азовскому морю. И появлялась уверенность, что все будет хорошо. То есть доска не подведет. Вот. Ну и в принципе, вот, пройдя этот путь длиной 26 дней, было доказано, что ну, данному транспортному средству, этой доске можно доверять. Проводжаючи його ще місяць тому, ми не приховували хвилювання. Адже це прохід 5 рукотворних морів, водойм, гідроелектростанцій і, що найнебезпечніше, вихід в море і прохід цим сапом, дошкою, до Одеси. Були такі, знаєте, моменти, коли дул, достатньо сильно подул отжимний вітер і почало там уносити в море. Вот. Ну, в таких случаях... А у вас одне весло? Нет, у меня было второе, слава богу. Мне в Черкасах ребята дали байдарочное весло. И благодаря ему я садился и выгребал. Просто выгребал. И, ну, в таких ситуациях я, как человек верующий, сразу обращаюсь о своих молитвах к высшим силам. Вот. Ну, со мной всегда вот икона Николая Чудотворца. К этому святому всегда молюсь. Вот, то есть, ну, так скажу, что я так не молился тогда, ну, давно так не молился, как молился в тот период, когда меня начало относить в море. Вот. Я уже тоже и подумал о том, что слава богу, что у меня есть, я взял с собой загранпаспорт, что если придется причалить к тому берегу, то он понадобится. Але все заплановане Антоном здійснилося. 1014 кілометрів за 26 днів. Феноменальний рекорд, в якому ще й благородний соціальний підтримок. Ну, як не порадіти за таку людину з великої літери? Звичайна соціальна мета. Це не кожен, так би мовити, рекордсмен ставить перед собою таке завдання. Ви зараз збираєте гроші. Є люди, які нуждаються в этом. Це вот сім'я Світлани Ефімовни Щербань, це пенсіонерка, 82 роки, вона із Запорожжя. Познакомившись з нею, я узнав о том, що требується допомога не тільки їй, а всій її сім'ї. Тому було прийнято рішення підтримати їх і допомогти, ну, хоча б в такому малому. Ми збирали і збираємо средства на біорегулятор Торшинова, який допоможе цій сім'ї відновлювати її здоров'я. Я прошел за 26 дней, я прошел 1014 километров по Днепру до Черному морю от Киева до Одессы. И это самое продолжительное путешествие на саборде в Украине. И это мой личный рекорд. А як же втриматися і не пройтися хоч трошки на дошці рекордсмена? Я сам веслувальник, але в олімпійському класі човнів. А тут просто легка 12-кілограмова надувна дошка. Антон вантажив на неї герметичні мішки з наметом, проїзією, технікою, розподіливши все це на носі, умовно кажучи, та на кормі. Як бачите, управляти таким плавучим засобом зовсім непросто. А ще й завантаженому чимось в додаток до веслувальника. Пройшовши трошечки по водній поверхні перед САП-хабом засновника цього виду Володимира Берези, я мав лише маленьку частку того драйву, котрий випав Антон. По 12 і більше годин посоніш у воді, а вода вже через 10 діб роз'їла шкіру ніг. Рулити в хвилю і вітер, важкою, з вантажем, дошкою,
і при штормовій погоді. Рятуватися під берегом. Ну, що там? Рекорд гідний всесвітнього визнання. Ви вже знаний в нашій країні мандрівник, і я сам таки повернути на цьому. Що в планах? Поки тільки вам скажу. Ну, в планах мы уже обсуждали, и как раз именно у меня идея следующих путешествий рождается в путешествиях. Я буду готовиться к пересечению Черного моря на Саап-Доске. Це вже рекорд колективний, яких, до речі, в Україні уже дуже багато. Древній Кам'янець-Подільський – туристична перлина України. Він бачив чимало дивних і значимих історичних подій. Але от такої, яку організували 300 юних вихованців військового ліцею, ніколи. Та, мабуть, і в інших містах такого не було. На 8 перекладинах за 15 хвилин тисячі підтягувань. Як підтягуватись? Чисто, експерт національного рекорду показав. Мабуть, самі рекордсмени та їх наставники і не уявляли собі, що це за дійство. Почали! За сигналом старт дійство почалося. Азарт і бажання здійснити рекорд надзвичайно високо піднімали градус емоцій. Навіть у глядачів в цьому залі. Контролери на кожному снаряді ретельно стежить за чистотою виконання, відбраковуючи нетехнічні дії. Бо ж коли тобі 14-16 років, емоції через край. Однак 15 хвилин промайнули неначе мить. Увага! Стоп! Є рекорд. За вказаний час 6277 підтягувань. В такій компанії одразу ж народилася ідея нового, незвичайного досягнення. Однак про це вже на майбутнє. Як елемент сучасного воркауту – підтягування, а колись воно просто елемент багатоборства ГПО та військової підготовки. Це базовий і технічно не такий простий, як здається ви. Підтягнути власну вагу так, щоб руки повністю зігнулися в ліктях, а голова була над поперечиною – майже те ж саме, що підняти над головою штангу такої ж ваги. Тому, якщо ви можете це зробити 7-8 разів, я вже не кажу 10, ви молодець. Ну а межі досконалості для таких, як ви, не існує. Молодці! А зараз обіцяний сюрприз. Якщо наші юні рекордсменці лише 8 років, то Кахендрі та Памагара уже 28. Цей рекорд фіксувався спеціально в черговій нашій гімалайській експедиції. Спустившись з гір у непальське місто Покхара, ми завітали до родини, де мешкає найменша людина планети. Зріст Кахендри – 63 см, вага – 8 кг. Усі інші члени родини – мати, батько, молодший брат – нормального зросту. Сам Кахендра комунікабельний, розумний і добрий. Йому я привіз нашу книгу рекордів Національного реєстру і дружню нам книгу рекордів Гіннеса. Отакий незвичайний власний рекорд нині всесвітньо відомого непальця Кахендри Тапа Магара.